Це проект говорить Великий Львів, ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. В третій частині нашої програми ми хочемо поговорити про мову ненависті, точніше, як цю мову ненависті намагалися продемонструвати на одному з центральних українських телеканалів минулого тижня. Будемо називати цей телеканал, це був 1+1, програма «Право на владу». Чому ми зачепилися за цей сюжет? Тому що дуже багато інтерв'ю і висловів в цьому сюжеті, які були представлені як вислови, що руйнують Україну, розтягують Україну, були належали нашим спікерам, які знаходяться в цій студії, навіть деякі були оголошені в цій студії. Давайте подивимося, а далі поговоримо. Щодо грон ненависті. Знову ж таки, ми живемо в цьому порядку денному і живемо вже давно. І треба, очевидно, щось з цим робити, а скоріше за все закінчувати. Ольга, в нас тут все дуже непросто. От. І тому я хочу нагадати, як це починалося і на чому ці зерна ненависті проростають. От давайте подивимося. Тож ти тепер сам не знаєш, що те мозги обработані. Новорічне привітання не українського, не президента. Послухай, ти одне з другим. Ти се звідки взяло на цій землі? Як твоє прізвище? Коли б я мав талант, я б зараз заспівав пісню «Вставай, страна огромна». Кордони відкриті, гибанули швиденько і поїхали. Та побудьте сви Бога. Ви обичні проститутки. Внутрішній ворог пішов у відкриту рукопашну боротьбу. І це добре. Ну, якось так. У мене чітке абсолютно розуміння, тобто я вірю, що це з нами роблять, що ми не самі це робимо з собою. Тому що якщо ми повіримо в те, що ми це насаджуємо самі собі, то нація буде знівельована, та ми повинні розписатися в тому, що ми нікчеми, і, очевидно, зізнатися, що нація абсолютно не відбулася, що наша країна не відбулася. Тому давайте все-таки робити спроби вийти з цього порочного кола, яке, я переконана, нам нав'язують. Ну, це зашквар. Дуже складно, насправді, і, можливо, некоректно коментувати наших колег, але тим не менше. Своє... А давайте ви не коментуєте, а ми прокоментуємо. От до Софії Федини. Щоб вам зручно було. Що найбільше там, що найбільше сподобалось? Кого з ким звели? Звели Федину, Фаріон і Лукаш. Тобто взяли людей, які агітують за руський мір тут, у нас в Україні, і людей, які мають патріотичні... А чому ж плюси відчуття? Не показали того, як би то... М'якше сказати. А ти кажи тверд. Отого Зеленінця, який пропонував продати собаку. Це не розпалення ненависті? Дозвольте. Він не розпалював? Бо це є плюси. Це є зливний бачок, який більшість українців дивляться. Виключіть його. А вони ж мудрі. Сватів, сказали, що вони мудрі. Бо ви проміняли Бандеру, Коновальця, Петлюру на сватів. І вони тим користуються. Давайте а потім показують. Показують патріотів, показують націоналістів і кажуть, що націоналіст в своїй країні розпалює ворожнечу. Та це вони розпалюють ворожнечу. Вимкніть той зливний бачок. Софія Федина. Дякую. Ну, напевне, тут варто сказати, що однією з осіб, які найбільше маніпулюють і розпалюють ворожнечу, є саме ведуча цієї конкретної програми. І це вона неодноразово довела. Але мова ворожнечі, вона надзвичайно давно інкорпорована через псевдоукраїнські і московські мас-медіа. Але те, що ми чуємо, коли нас обзивають, нас намагаються принизити, це тільки верхівка цього айсберга. Тому що насправді ці всі речі закладаються нам як норма на підсвідомому рівні. Тому що коли українці не реагують конкретно в той конкретний момент, коли якраз проявляється мова ворожнечі, то тоді ми розуміємо в майбутньому, що загальна маса українців розуміє, що це нормально. Про що я говорю? Скільки? Від 8 до 14 мільйонів, за різними даними, загинуло людей, було вбито людей під час Голодомору. Правда, ржачно сміятися над сеньором Голодомором. Більшість людей це стерпіли. Коли насміхалися над майданівцями, і, до речі, от чому як мову ворожнечу показали, коли ми кричали «геть» на Майдані? Геть бандитів, геть владу, геть Януковича. Чому це мова ворожнечі, а не боротьба за свободу? А от якщо майданівці в Беркути будуть бити ебонітовими паличками, оце ж дуже ж цікаво. І люди, проковтнувши це в той конкретний момент, дозволили цій мові ворожнечі існувати.
Україна повія, армія вівці і багато-багато інших моментів, які репродукував, зокрема, і 95-й квартал на чолі з тепер уже чинним президентом, вони заклали простір, основу і дуже міцні стіни для цієї мови ворожнечі. І, на жаль, сьогодні просто красиво, літературно, мирно і толерантно немає можливості ті стіни розбивати. І наш з Марусею стрім – це не була мова ворожнечі. А це був крик душі про цей безпреділ, перепрошую за це слово, який відбувається в державі. І коли мене питали, чи ви досягнули результату, я кажу, напевне, частина результату цьому стріму була не тільки в приверненні уваги до проблем на передовій, а в тому, що через знайому мову велика частина українців почула ті проблеми, які відбуваються. І дозвольте, оскільки я весь попередній блок тримала руку і не встигла сказати слово, я хотіла би наголосити ще на дуже важливому моменті. От ви питалися, а що в цих випадках говорити? Що в цих випадках робити? І для тих, кому не байдуже, а я бачу, що більшість тут людей знаходиться, яким не байдуже, перестати нарешті шукати винних серед тих, хто бореться на одному ж полі, і серед тих, кому не байдужа Україна. Тому що саме це поборювання одне одного, пошуки винних, призвело до того, що роздробилися різноманітні патріотичні сили і вибрали оте, що зараз є. І замість того, щоб боротися за Україну з наслідками теперішнього вибору, знову шукають винних і знову намагаються комусь сказати, що це погані, всі погані, а ми є найкращі. Моя позиція полягає в тому, що зараз настільки велика небезпека для держави, що, можливо, варто запхати подалі особисті амбіції, знайти те, що нас об'єднувати, і стати пліч-опліч. Бо, до речі, коли я вчора була під ДБР, то під ДБР прийшли якраз ті хлопці-ветерани Азову, яким дуже некоректно говорив свої думки пан Зеленський в Золотому. Азов представляє і національний корпус. І так в нас в певних моментах були розбіжності. Але сьогодні у нас один бій за Україну, і ми точно знаємо, в яку точку бити. Ми там об'єдналися, то, можливо, всім решта теж варто єднатися. Ірина Фаріон. Спочатку невеличкий коментар щодо виступу політолога, той, що був. Це політолог, так? Євген Магда, так. Добре. Він оперував дуже небезпечною цифрою 73%. Треба перестати використовувати цю неправильну цифру 73%, тому що на вибори президентські прийшло голосувати 49% українців. 51% не прийшов на вибори взагалі. Тобто ми маємо розуміти, що ніша Зеленського в Україні – це заледве понад 30%. Люди зазомбовані тими страшними 72% і думають, що дійсно в країні паніка і всі позеленіли. Насправді так абсолютно не є. У нас є частина людей, які на знак протесту щодо дій попередньої влади, наголошую, не прийшли на виборчі дільниці, проголосувавши ногами проти. І цю позицію людей треба навчитися розуміти, сприймати і активно працювати зараз з тими людьми, щоб вони стали активними виборцями. Це перше. Друге. Виступ цього політолога, з нього можна хіба зробити один єдиний висновок, що альтернативи Зеленському немає. Альтернатива завжди була, є і буде. Тільки треба врешті-решт уважно прочитати біблійне. Будете дивитися, а не будете бачити. Будете слухати, а не будете чути. І прийдуть до вас вовки в овечих шкірах і подадуть себе за великих патріотів. Якими вони були великими патріотами, ми вже побачили. До чого це все довело, що аж Зеленський став президентом. А тепер на тему того сюжету, який показали на каналі «Юдин плюс Юдин». Отже, оскільки я науковець передусім, то почну з терміна. Термін, який тут прозвучав – мова ворожнечі. Панове, звідки у нашому просторі, чи то пак дискурсі, політичному, науковому, взялася ця словосполука «мова ворожнечі»? Це соросівський термін, який запровадив у нашу, запроваджено у нашу, наш простір, вибачте, Міністерство освіти. Міністерство освіти на чолі з Грінєвіч. Тепер Міністерство освіти на чолі з Новосад активно цей термін впроваджує глибше і далі. Не існує терміна «мова ворожнечі». Існує мова правди,
і існує мова брехні. Існує мова вільних людей і існує мова рабів. Ця особа, що на прізвище Мосійчук, це рабиня. Рабиня, яка посміла в прямому етері сказати те, що українська нація не відбулася. Вона, Мосійчук, ніколи не відбудеться, бо вона не має в серці того, що горить. Українці були, є і будуть незнищенні. І не Мосійчук, і не на каналі «Юдин плюс один» будуть давати оцінки українській нації. Українська нація змагалася за свою незалежність. Зараз ми перебуваємо в кризі. Нічого. Перейдемо через кризу. Криза – це етап очищення кожної нації. Це етап осмислення помилок. Зберемося докупи і вперто будемо робити своє. Я дуже тішуся, що всі ці слова цієї Мосійчук на каналі «Юдин плюс один» були під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Справді, для них це і є найбільша небезпека. Тому закликаю до об'єднання саме під націоналістичними прапорами. Микола Савєлів, я дам слово. Я просто лише наголошу, що ми не давали цей уривок для того, щоб критикувати наших колег, чи якось їхню роботу обговорювати тут, але йшлося про наших двох топ-спікерів, людей, які мають проекти, зокрема на телеканалі НТА, і Ірина Фаріон, і Остап Дроздов. І коли показують їх поряд з Лукаш і кажуть, що вони от є тими, хто породжує цю мову ненависті чи мову ворожнечі, ми цього не розділяємо і мусимо говорити про це також в прямому ефірі і публічно. Микола Савєлєв, можете відреагувати, і тоді ще Ігор Васюник. Ви знаєте, є такий старий, але дуже добрий анекдот, що хлопчик підглядає в спальню до батьків і каже: «Боже мій, ці люди забороняють мені колупатися в носі». Це, власне, про Мосійчук. Коли «Один плюс один» розповідає про Порошенка, який вбив свого брата, коли демонструє «Слугу народу», який розстрілює парламент з двох автоматів з радістю на обличчі, і все населення плески каже: «Оце правильно, от всіх треба постріляти». Хто тут ще є парламентарі? Чи були, чи будуть? І всіх треба постріляти, тому що так хоче простий народ. Коли зараз звільняють Беркутню, Беркутня вертається в Україну і каже, що майданівці треба переслідувати, їх треба. І Портнов тут же ж, ніхто його за Портновим не бігає і каже: «Ти що говориш?» І він каже: «Проти них всіх треба порушити кримінальне провадження, бо це ж бандити, розумієте? Ну я сам кайду бачив на Майдані в бронежилеті, це ж форменний бандит, розумієте? І сотні, тисячі, мільйони людей, це все бандити. Це не мова ворожнечі, це мова ворожнечі. Хто їх за це, хто за це засудив? А що, ми не розуміємо, що обмін беркутівців і їх повернення – це спланована акція між режимом Зеленського і режимом Путіна? Що це ФСБшна провокація, ми не розуміємо, що вони вже вернулися з певними інструкціями, щоб тут сіяти в голови, а бачите, ми вернулись, ми не боїмось, тому що наші вернулись, такі самі беркутівці, як ми. Оце мова ворожнечі, але ви це не почуєте, правильно сказала Фаріон, на каналі «Один плюс один» і не тільки на каналі «Один плюс один». Чому люди не можуть зрозуміти, що олігархи між собою домовились, що президентом має бути Зеленський? І вони його проштовхнули. А більшість на своїх телеканалах, а більшість населення це підтримали. Оце і є позиція. Вони пропхали через мову ворожнечі, через мову насадження ненависті до нашої армії, через те, що все погано, включаючи всіх парламентарів, які ті ж люди і обрали. Розумієте? Оце теж мова ненависті. Але це чомусь не відслідковується. А тут мова ворожнечі. Я не можу назвати терористів ополченцями, тому що вони терористи. Пан Васюник, вам слово. Це ліберальні цінності. Вони через поняття «мова ворожнечі» заводять свою філософію релятивізму, що усе відносне і усе може бути потрактовано як завгодно. Що знайдеться ідіот, який тобі скаже на червоний колір, що фіолетовий. І відповідна частина суспільства має увірувати те, що це фіолетовий. Тому вони і вигадали оцей соросівський термін, запроваджено це в систему освіти, і зараз масово воно покриває усі засоби інформації. Насправді, я повністю погоджуюся зі своїми колегами відносно розпалювання ворожнечі, відносно того, що необхідно єднатися навколо української мови і цінності української, і української держави багатьом політичним силам. Але якщо дозволите, я хотів би коротко висловити своє бачення відносно Донбасу і Луганську і повернення Донбасу на сьогоднішній день. Воно, напевно, буде трохи нестандартне, комусь подобається, комусь не подобається, але це є моє чітке бачення і розуміння. Це не ми зараз повертаємо Донбас. Це Путін нам просто спихує цей Донбас зі всіма великими проблемами. З
проблемами по пенсійним фондам, з тим, що на Донбасі немає жодного підприємства, там не працює жодна економіка. Тому давайте не спішити, оскільки ми силою не заберемо Донбас, а заберемо тільки шляхом політико-дипломатичним способом. Але я би просив стимулювати повернення Донбасу тоді, коли вони будуть не 15, не 10% йти на українську територію за українськими пенсіями, так? Коли вони будуть читати і дивитися українські канали, коли вони захочуть їхати до Львова, до Києва, дивитися, як тут живуть. Тому пане Юро, зараз коли нам... це буде? Коли? То нічого. Юро, якщо дурнуваті коли тут на Львівщині дивляться Росія 24, валовий національний продукт хоча зросте в 10 разів, тоді ми зможемо потягнути цю економіку Донбасу. А так просто олігархи будуть заробляти черговий раз на відновлення цього Донбасу. Глухий кордон. Тобто наше економічне зростання може лише їх вернути глухий назад. Глухий кордон, кажу. Який реінтеграція? Пан Роман Лозинський. Та, власне, цей театр абсурду, який ми щойно дивилися на екрані, щодо мови ворожнечі, просто... Що назвали мовою ворожнечі? Що назвали? Назвали іншу думку. Назвали критику президента. Назвали критику президента. Назвали просто іншу позицію. І чи це якась випадковість? Ну, по-перше, я погоджуюсь, коли, знаєте, це дуже грамотна маніпуляція, коли на фоні Майдану і позиції Майдану показують Рабіновича, який гімн Росії каже, що хоче заспівати, то ось вам і мова ворожнечі в їхньому сюжеті безпосередньо. А власне, про іншу думку. Це насправді не Мосійчук, і це не унікальність цього каналу, на який ця журналістка це говорила. Це послідовна позиція. Ми бачимо, що в парламенті хочуть забрати будь-яку дискусію. В опозиційних фракціях, фракції, які не входять в більшість, не співпрацюють з монобільшістю, хочуть забрати можливість подавати правки до інших законопроєктів. Хочуть забрати майданчик для того, щоб, перепрошую, скільки виборців представляють всі депутати, мажоритарники, фракції, які не є «Слугою народу». Це мільйони українців. Це навіть значно більше, ніж самі «Слуги народу», тому що правильно тут сказали, не всі на вибори прийшли і не всі це толерують досі. Тому ця така постійна політика, коли іншу думку хочуть припинити. І, зокрема, от ми говорили сьогодні, обговорювали тему вручення підозри. Сьогодні це пані Софія чи вчора. Завтра це будь-хто інший з нас. І насправді це, з однієї сторони, можна сказати, що це велика політична дурість, але з іншої сторони, може це повернення до політичної диктатури в країні, де будь-кому з нас будуть закривати рот, коли ми будемо критикувати. Однозначно, що ми цього в парламенті допускати не будемо. Ні, в законопроектах, які забирають слово в інших, коли забирають можливість дискутувати. І, зокрема, оця мова ворожнечі, власне, її продукують зараз «Слуги народу» з монобільшістю, коли вони такими законопроектами, ініціативами і такими, власне, сюжетами продукують просто відсутність будь-якого діалогу в нашій країні. Пане Андрій Кіт, вам слово. Дивіться, ну, насправді, стосовно сюжету «Один плюс один», є російська приказка, вона дуже така відома, «Розділяй властвуй». Вона абсолютно відображає... Та то латинська. «Divide tempera». Та то латинська. Яка відображає те, що хотіли показати в цьому сюжеті. Але я хочу сказати інше. Що з 2014 року Україна є єдина. Якщо ви подивитеся на електоральні настрої і на голосування людей в 2014 році, і на голосування людей, як кому-то не виглядає колір, просто другий в 2019 році, то електоральні настрої людей нічим не відрізнялися сильно сходу від заходу. І це є, власне, те, що ми здобули в 2014 році на Революції Гідності. Не треба ділити Україну, вона в нас одна. То, що люди хочуть позитивних змін і їх не відчувають, це зовсім інше. Але це, що Україна є одна, цим треба гордитися і це треба плекати, бо воно зараз є. Це є доконаний факт, це не те, що ми хочемо доконати. А оці речі... Напишіть заяву фракцію зеленінців. Напишіть туди, ви їх відстоюєте. Ці речі, що ви їх захищаєте. Ці речі, що ви скажіть, говорите довіра про... Ви ці речі... Людям розповідаєте. Ви скажіть, що свободи немає зараз в Верховній Раді. Скажіть це... Чому немає? Правильно сказали, через ви такі, молодець. Як ви. Дивіться. Наклепників. Так, так. Дивіться, в чим є суть. Тому що... І що їм то дало, скажи, Олексу? Тому що... Розуму, не зажили ні. Розуму ні. Тому що є важливішим, та, зараз бути єдиними, а не йти на провокації, які, власне, з центральних телеканалів зараз йдуть, і вони є на вигиду тільки одному, одній країні, це Росії, агресору. Софія Федина. Знаєте, я погоджуюся з тим, що Україна єдина, але не через електоральні настрої.
В Україні є поділ дуже простий. Є українці, яким Україна не байдужа, є українці, яким начхати, або вони є просто ворогами цієї конкретної держави. Я особисто усвідомлюю, що тих, кому Україна потрібна і Україна не байдужа, їх все-таки є більшість. І я сьогодні розумію, спілкуючись з людьми по всій Україні, що багато хто з них, навіть голосуючи за пана Зеленського і за його команду, вони голосували за певну візію своєї держави. Так, відключивши мозок, так, повністю децидувавшись голосувати за табуретки, не аналізуючи ані хто ця людина, ані яка програма, але люди хотіли кращої держави. Але що цікаво, що люди не асоціюють себе в великій мірі з тим механізмом, який дає цю кращу державу. Більшість людей в Україні думають совєтськими мірками, що нам должны, потому что нам должны. Держава повинна дати. Держава нічого не має давати, тому що держава – це ми, якою ми її збудуємо, такою вона і буде. Якщо ми будемо мовчати на беззаконня і безчинства, то держава стає беззаконною і безчинною. Якщо ми боремося за свою українську Україну, Україна стає українською Україною. І сьогодні про питання Донбасу, Криму, мені би хотілося повторити слова Ахтема Чийгоза. Ці терени не треба повертати. Ці терени треба визволяти. Коли ми ставимо питання так, то інструментарій буде інакший. А визволення йдеться не тільки військовим шляхом, яким теж має бути. Але це має бути передусім інформаційна, гуманітарна політика, економічна політика, як в нас, на загальній території України, так і на окупованих теренах, щоб туди йшла інформація. Але головне також – відкараскатись від агресора усіма можливими способами. А оскільки теперішня влада стоїть як зайчик на задніх лапках перед агресором, ось тут і є проблема, що ніяка єдиність підтримки «Слуги народу» не врятує нам українську державу. Тому, якщо загальній масі українців не байдуже, то нарешті треба довключити мозок, запустити механізми і думати, що ми всі, кому не байдуже, хай з різних партій, з різних середовищ, але можемо зробити уже не для розвитку, а для порятунку держави. Софія, ви згадали про Крим, про нього поговоримо вже за межами нашого телевізійного ефіру, ну а десь підсумовуючи в ефірі «Еспресо», я хочу дати слово пану Віреві. Дуже багато критиків в нашій студії, дуже багато, справді, і ви наводили цифри, які певний смуток, як мінімум, для глядачів несуть. А що робити? Це таке філософське запитання. Знаєте, коли я зараз слухав те, що там було, я ловлю себе на думці, що ми живемо в епоху свідомого підміни понять. От нам показали людей, які там виступають за Україну, людей, які виступають проти, і кажуть, дивіться, от вони розколюють суспільство. А насправді розколюють суспільство ті, які кажуть одну просту фразу – «какая разниця». Я поясню свою думку. Скажіть, будь ласка, от у нас є громадяни України, носії українського паспорту. Формально всі вони є громадянами України з рівними правами і рівними обов'язками. Скажіть, будь ласка, чи існує різниця між тим, хто воює сьогодні в українській армії, стримуючи агресію на Сході, і тими носіями українського паспорту, які в них стріляють? Вони рівнозначні? Вони ані такі ж, як ми? Ми повинні визнати їх такими, як ми? Цих бандитів, негідників, зрадників, які підняли заколот проти своєї країни і призвали окупантів. Якщо ми не будемо називати речі своїми іменами, ми повинні сказати, да, на сході України живуть різні люди, але проукраїнська частина виїхала. Та, яка там пробувала чинити опір, ви знаєте, що з ними сталося. Там залишились хто? Бандити, які воюють проти української армії, які співпрацюють з окупантами, допомагають їм, плазують перед ними. І основна маса
отих самих, яких ми називаємо какая. Софія, не треба їх агітувати. Не треба їх агітувати. Якщо ви думаєте, що ми будемо потужну політику проводити, агітаційну, гуманітарну і так далі, ми попадаємо в другу підміну понять. А друга підміна понять полягає в тому, що от як тільки вони побачать наше відношення, вони зразу всі повернуться на наш бік. Ні. Колеги, в чому тут підміна понять? Крим нікуди не уходив. І Ордло нікуди не йшло. Воно не могло нікуди йти. 10 секунд, пане Андрію. Їх окупували. Їх захопили. І ніхто їх не питав, хочете ви цього чи не хочете. І навіть якщо вони нас всіх полюблять всією щирою душею, то це не значить, що вони зможуть повернутися, бо нікуди вони не ходили. І останнє, що я хочу сказати. Не треба їх задобрювати. Тому що якщо ми хочемо купити їхню любов, то куплена любов – це з іншої опери, з усіма наслідками. На цій ноті на «Еспресо» кажемо нашим глядачам на все добре. Ось така програма в нас вийшла сьогодні. Зрештою, висновки робити вам. На цьому майданчику ми чекаємо завжди представників від команди «Зе», «Турбова» чи когось інших, хто готовий приїхати. Ми завжди до вас відкриті. На все добре, до побачення. Ну, а для інтернет-глядачів і для глядачів телеканалу «Інта» ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Я от в продовження пана Реви хочу сказати, що в цій студії, власне, такого поняття, як «какая разниця» серед спікерів ніколи немає. Так, я в цьому. Мені тут приємно знаходитися, тому що я це бачу. Але саме страшне, що це гасло іде від першої особи. Я вам хочу сказати, що в історії України подібна ситуація вже була. Давайте згадаємо Пантелеймона Куліша і Чорну Раду. От всі події, описані там, це фактично та спецоперація, яка була проведена в Україні у 2019 році. Коли всю стару еліту затаврували, що це все погано, і народного гетьмана Івана Степановича Брюховецького вибрали. Але що потім зробила ця чернь з Брюховецьким? Те ж саме. Убила його. О, перспектива у нас прекрасна. Але знаєте, коли потренувалися на оце, щоб затоптати і політики убрати? У 2014 році. Ви знаєте, 14. На нас потренувалися. Ні, почекайте. На нас потренувалися. Коли лилися помиїв, ведра помиїв на свободу, коли ви питаєтесь, що не в парламенті нас нема, тому що ми пішли воювати. Ми відстояли, хоча от Микола казав, каже, бачив кайду в бронежилеті на Майдані. Микола, нас не було, свободи не було в парламенті. Взагалі не було. А у мене на списку від 3 до 5 тисяч кожен день. І вся фракція. І вся фракція виставляла, коли представники інших фракцій стояли в готелі «Україна» і спостерігали, як нас Беркут валить. Це перший момент. Секунду. Правда? Значить, правда. Люди повинні бути мудрими. А для того, щоб люди були мудрими, їм треба дати інформацію. Це перший момент. Другий момент. 19 свободівців загинули на Майдані. Близько 50 на війні. Ми виснажились, люди добрі. Ви десь нас бачили в 14-му, на екранах, десь на вулицях. Ми виснажились. Але тисячі свободівців пішли воювати. І нардепи в тому числі. Назвіть мені хоч одного нардепа, який пішов, який здав мандат, як я, Кошулинський, Маркіян Лопачак, Андрій Тягнебок, рідний брат, Юра Сиротюк, Марченко зараз, які здали мандати і взяли автомати. Натомість поздавали автомати, сіли в крісла і дерибан. І дерибан. «Укроборонпром». Чому ми це не говоримо? Зараз я вам дуже цікаво. Зараз дерибану ремарка. Дивіться, ми дуже шануємо, поважаємо вашу думку, але ми просимо менше політичної агітації. Добре, все, без агітації. Без агітації. От розумієте, ми обговорюємо питання, хто там, що там Богдан і тому подібне. Ну, але все йде послідовно. Тоді завод на Рибацькому, так, займався, вигравав тендера. А зараз я вам читаю, що відбулося 20 січня. А тепер уважно слухайте. Олігархи Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов відкрили дві компанії з виробництва зброї і боєприпасів 20 січня. Rocket-M і Target-M. Так? А тепер ми будемо читати, хто ж є співвласниками цих фірм. Я так, щоб все не читати. Кінцеві, бенефіціарні, власники, контролери. Геннадій Боголюбов, Київ.
Олексій Буйніс, Київ. Світлана Делі, Ізраїль. Юрій Кіперман, СМТ Козин, Київська область. Ігор Коломойський, Женева, Швейцарія. Корф Мордехай, Юда, Майами Біч, США. Красно. За даними Зимиї Мордехай Корф та Уріель Цві Лейбер разом з Коломойським і Боголюбовим є співвідповідачами у справі за позовом Державного Приватбанку в канцлерському суді штату Девелер США. Ви розумієте, що це робиться? 20 січня. Я не здивуюся, якщо зараз всі закупівлі підуть через Мойше Мордехаї і інших, а нам кинули раз на центральних каналах. Я не говорю, тому що ми мусимо говорити, бо центральна тема Богдан і тому подібне. Ось вона небезпека. От вона звідки йде. І якщо хтось каже, що я там мова агресії там, чи роз'єднання, то слухайте, я під криміналом ходжу. Я під криміналом ходжу. У мене суд знов має бути в середу. Але, розумієте, оці зеленінці, вони трошки недалекі. Скажу чому. Вони думають, що вони націоналістів можуть залякати. Націоналістів неможливо залякати. Нас можна розлютити, нас можна якраз підняти і об'єднати, правильно, навколо націоналістів. І ми це будемо робити. Нас неможливо залякати. Але нам треба ваша підтримка. Вас всіх не мовчати, виходити, зробити аналіз своїх помилок, визнати, що ми повинні будувати українську соборну самостійну державу, що вона є національна держава, що українці є титульна нація, що українська мова навіть це як недоторкане, як аксіома, її взагалі не можна рухати. Це земля, знаєте, а не сопризувати, створювати різні, розумієте, групки в парламенті. Цей день в демократичній країні називається вибори. І всі можуть робити свій вибір на правду. Микола Савєлєв, коротко, йдемо ще до Криму. Маємо цікавий ще епізод і хочемо про це поговорити. Тут говорили про Донбас. Люди якось відмовляються самостійно аналізувати певні речі. Діти, яким в 2014 році в Донбасі було 12 років, сьогодні мають 18 років. Це, в принципі, люди готові йти або кудись їхати на заробітки в Росію, або в бойовики. Вони перебувають 6 років під пресом російської пропаганди, денерівської пропаганди. Це саме і в Криму. Тобто те, що ми сьогодні збираємося брати собі цей величезний тягар на груди і думаємо, що ми його двигнемо за рахунок пенсії, які збираються виплатити Камельчук і сотоваріші, це неправильно. Це такий менінгіт, який ми ще ригнемо і, можливо, кров'ю. Ці люди, вони вже ідеологічно, в них закладена міна, яка вибухне, можливо, не через місяць, через два. Через рік, півтора, два. І найголовніше, вона вибухне тоді, коли весь цей натовп піде на вибори. Тепер щодо націоналістів. Я знав різних націоналістів і знаю. Я знавав націоналістів, які кидали іграшковими свинками, а коли настав час виступити проти реальних антиукраїнських речей, ні їх, ні свинок. Тому націоналіст націоналісту – велика різниця. І треба дивитись, кого підтримувати і хто ким фінансований в певних речах. Я знаю націоналістичні групи, яких фінансував той самий Коломойський. Попри те, що Коломойський єврей, але він фінансував українські націоналістичні групи. Теж знаю. Теж треба дивитися. О, так називай речі. Називайте, не бійтеся. Називай, Микола. А не було названо? Щоб не було зайвого Олексій, не було ім'я названо, чи що? Ім'я. Не ім'я було говори. Коли Беркут стріляв у людей на Майдані, він не питав, свободівець чи не свободівець. Тоді гинули всі. Побачте, тут почалися називання вже, прекрасно. І дійсно, кожен п'ятий був вбитий. Гинули всі, і ніхто не вибирав, чи ти за свободу, чи ти проти свободи. Я знаю людей, яких заднім числом сказали, що він свободівець, а він ніколи не був в свободі. Наприклад. І наприклад, і буде наприклад. Прізвище. В ефірі не ганьби. Тому що це є болото. Не можна свої колишні заслуги виносити і весь час нести на щиті. Що не значить колишні? Тому що змінилась ситуація політична. І якщо ми в цій політичній ситуації далі будемо з'ясовувати, мірятися своїм націоналізмом чи патріотизмом,
Нічого доброго до цього не призведе. Ми не міряємося, а констатуємо. Пані Ірина, ні, не міряємося, а констатуємо правду і брехню. По сьогоднішній день. Ніхто не міряється. По сьогоднішній день сигнал. Перекручу. Перекручу, не перекручу. Ми з тобою знаємося, не знаю, скільки років. 20 років. Знайомі 20 років. По-моєму, не брехали до одного. Тому я кажу, не перекручую. І тому не треба. Тому що коли хтось гинув з удару, куля не питала, чи ти з удару, чи ти свобода. Ніхто. І снайпер не питав, не дивився туди, чи тепер удар соромиться своєї партії вступає в якусь довіру. Різні. Так, пане депутат, ви ж ударівець. Чому ніхто, чому ви мовчите? Олексе, кажіть. Олексе, я знаю свободівців, які були генпрокурорами. Так. Прекрасніший генпрокурор. І не маючи ухвалити. Найпрекрасніший генпрокурор. Відкрив 1000 проваджень. Становні гроші нашої студії. Це прокурор, це називається для наслідування. Це називається Мішо Собович. Мико, класно. Називається Гризняр. Ні. Вас не чути, вам відключили звук. В ефірі не чути наших гостей, вони занадто емоційно. Знаю. Дискусійне питання стосується Криму. Що робити з водопостачанням для Микола, давайте дещо знизимо градус дискусії, бо справді ми, як би не було, ми всі і виправні. Для чого ви сваритеся між собою? Ви думаєте, що цим таким чином ви завойовуєте бали чи для європейської солідарності, чи для свободи, чи для когось будь-кого іншого? Було це? Було. Не було? Не було. Якщо хтось там спаскудився, називаємо прізвище, називаємо партію. Для чого? Я ще раз наголошую, Микола. Бо люди, вони не розуміють тої всієї кухні. Бо я вам скажу так, люди добрі, ми от, так, політики, журналісти, ми постійно варимось в тому. І ми дуже багато знаємо, ну, таких підкилимних якихось ігор, знаємо багато таких от нюансів, які ви не знаєте. Відповідно, вам треба це доносити, щоб ви знали. Для того, щоб, ще раз кажу, робили правильні висновки. Так. Давайте Софія відреагує, і пан Васюник, і на цьому поставимо крапку. Цій дискусії. Ну, для початку я не можу втриматися від коментаря, коли йдеться про героїв Небесної Сотні, коли йдеться про наших героїв, загиблих на московсько-українській війні. Це дуже неправильно ділити на партії, громадські організації і навіть області. Ніхто не ділить. Є, я вас не перебивала, є наші герої, які загинули. І їх визначати, що хтось герой, бо він в партії, а хтось менший герой. Це ницо, підло і дико. Тут не звучало ницо і підло і гидко. А мене це не обходить, що ви мене не перебивали. Я вас не перебивала. Коли ви дурниці, я тоді ставлю вас на місце і все. Ви ведете себе некоректно. Це не ницо і не підло. Ми говоримо. Будемо говорити її далі. Я вас не перебивала. Це мене не обходить. Ну, це ваша поведінка. Моя поведінка абсолютно адекватна до вашого постійного фарисейства і лицемірства. Я завершу. Це ви про себе. Це ви про себе. Другий важливий момент. Найкращий аргумент сам дурень. Молодець, дівчина. Другий момент, про який я би дуже хотіла сказати, і в контексті Донбасу, і в контексті Криму, і того, що зараз відбувається в державі. Так, от, за такими переділами і міряннями, ми опускаємо найважливішу проблему, яка, врештою, визначає всі ситуації, які ми сьогодні обговорюємо. Це є програна інформаційна війна. І сьогодні ми маємо... Інформації стеця. Я до чого він ту інформацію? Я не мала міністра інформації, яка мала... Я не належала до цієї партії. Я чого ви не змінювали? Ні, ну ви ж не були, ви ж були громадська діячка, вам партії не потрібні були, а тепер ви стали партією. Партії. Я о, молодець, дівчинка, це останнє пристановище, це пані, момент. Пані, давайте дійсно без переходу на особистості, висловлюємося, в нас є ще Крим. Припильнуйте, щоб мене не перебивали, будь ласка. Важливий момент в тому, що сьогодні знищене іномовлення. Сьогодні, по суті, знищують телеканал АТР. Сьогодні творять якийсь дивний телеканал для окупованих територій, який, по суті, буде ретранслювати через супутник чергові серії 95-го кварталу. Сьогодні закодовані канали загальноукраїнських телекомпаній, і в результаті людям лишається на супутниках незакодовані канали Московської Федерації. Лише поодинокі інформаційні канали залишилися через супутник незакодованими. І ось це є питання, яке, мені здається, є найвизначальнішим у пошуку вирішень і пошуку порятунку від тої ситуації, яка у нас зараз складається.
Тому що я абсолютно погоджуюся з тим, що якщо тиждень, два-три місяць подивитися промосковський, по суті, канал, як це дуже часто за кордоном немає ніякої інформації зрозумілою мовою для декого, то людина починає думати, що вона реально живе у тій паралельній ефемерній реальності. І якщо ми хочемо вирішувати питання на фронті, ми хочемо вирішити економічні питання, хочемо зберегти міжнародних партнерів і інше, сьогодні є головна боротьба саме за правдиву українську інформацію. Це ще одна платформа, на якій можуть люди об'єднуватися. Пан Васюник, вам слово. Київська свобода Верховної Ради. Ось і об'єдналися. Бачите, ви знаєте, поганих людей в кожній політичній силі вистачало, в тому числі і в моїй. Я так дуже м'яко скажу. Не буде держави, поки ми не зробимо так, як зробила Естонія. І я говорив це минулого разу на вашій програмі. Хочеш бути українцем – здай іспит на українську мову, здай іспит на історію України і скажи, що Росія є агресор і окупант. Тоді ми будемо розуміти, що принаймні в Верховній Раді чи серед великих чиновників не буде лжепатріотів. Пан Рева, ви ще мали репліку, і зараз ще на одну коротку тему. Знаєте, я хочу сказати те, що ми зараз обговорюємо. Мій улюблений твір Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. Якби ви вчились так, як треба, я це до Мосійчук звертаюся, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачу, все те знаю, нема ні пекла, ані раю. Немає і Бога, тільки я. Таку ціні не зламати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак, то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана, внучата голі. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів, великих, правнуки погані. Так ось, чим закінчиться рухи? Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Ці суперечки, коли між українськими патріотами, людьми, яким Україна болить, вони найбільше радують тих, яким яка різниця. Розумієте? От тоді вони кажуть, дивіться, ви говорите мовою ненависті, ви там не можете знайти спільну мову. Я хочу сказати, що сьогодні оцих живих українців, українців, яких розумів Шевченко, значить, його розуміння, їх не так багато, цих патріотів. Їх можна порахувати майже всіх. І тому сьогодні Путін так нахабно заявляє, що українців нет, ми всі русські. А от ці бандеровці, націоналісти, там, це ж все ж нацисти там, і так далі. Ми настоящую Україну построїмо, коли ми її очистимо, а це нечисть. І під нечистю він розуміє якраз тих, хто вважає себе українцем. Якщо ми будемо далі сваритися між собою, то оці всі, яка різниця, разом з тими, хто знає, що робить, от вони викопають ту саму могилу, на яку дивився Тарас Шевченко в селі Суботові. Розумієте? І щоб цього не сталося, ми повинні розуміти, що сьогодні настав час для об'єднання всіх проукраїнських сил. Інакше ми будемо мати не тільки зелених, а й всіх інших, значно гірших представників у нашій Верховній Раді. А потім будемо дивуватися, чого так сталося. От із-за того, що ми всі не можемо знайти спільну мову. Я сподіваюся, що ми її обов'язково знайдемо. І агресор отримає те, на що він заслуговує. От, власне, на Майдані ми і продемонстрували майстер-клас об'єднання. Про це говорю. Саме так.